мій бідний животик, яка ж я голодна. What? Що трапилося? Звідки цей плач? Я біжу до тебе, моя діточка. Які смачні пончики. Здається, сестрі потрібна моя допомога. Тримайся, я вже біжу. Плач із кімнати Марго? Кращий кухар світу вже летить на допомогу. Бабуся поруч, що сталося? Розкажи. Я дуже голодна. Цікаво, скільки я зможу крутитись без зупинки? Взагалі-то у нас челендж. Хочу найсмачніший торт. Вау! Я зроблю найкрутіший. Звичайно, онученько. Легко, я ж професіонал. Найголовніше у торті – це як слід наситити кремом коржі. Мій торт буде достатньо високим. Та, звісно, дуже смачним. Для своєї улюбленої Марго я зроблю його у формі серця, а з боків прикрашу шоколадками кіткат. Виходить дуже навіть непогано. А зверху додам небагато шоколадних цукерок. Впевнена, Марго сподобається. Бабуся, зараз я покажу, як має виглядати торт. Розрізаємо навпіл, кладемо одну половину на іншу, вирізаємо середину та перевертаємо. Кольоровий крем зробить торт ще більш схожим на веселку. Розмалюю коржі кремом з усіх боків. Далі трохи вирівнюю крем і зроблю гарні пухнасті хмарки. Yes! Додам милі очі і рот. От так виглядає справжній шедевр. Ви не маєте шансів. Зовсім не обов'язково, щоб торт був красивий. Головне, щоб був смачний. Що? Ця гора навіть на торт не схожа. Жах! Я ще не закінчив. Зараз мій торт також стане яскравим. Розтопимо кольоровий шоколад. Лімо його сюди. Додамо блискіток та більше, бо дівчата люблять блискітки. І найголовніше, акуратно піднімаємо. Вау, оце круто! Мій торт точно переможе. Який винахідливий онук у мене. Винахідливий, але мені не конкурент. Вау, який вродливий яскравий торт. Мабуть, з нього і почну. Awesome! Як смачно! Так, тепер спробую бабусин торт. Отак, мої улюблені цукерки та шоколад. А це що за дивний торт? Ну гаразд, спробую. На смак він не дуже. Переміг торт від шефа. Я ж сказала, що виграю. Цього разу я хочу гарячі шоколади з зефірками. Окей, сестро, буде тобі шоколад. Простіше простого. Ну що ж, ми сидимо. Треба починати готувати. Мій секрет смачного гарячого шоколаду в тому, що я додаю в нього улюблену шоколадку Марго. Добре перемішую. І наливаю його в кухоль, який мені подарувала Марго. Дивись, яка краса. Подумаєш, кухоль. Нічого ти не розумієш. Зараз спробую, як у мене вийшло. Смачно. Не хочеш? Як хочеш. Окей. Справжній гарячий шоколад треба пити з таких склянок, а не з кухлів. Налити гарячий шоколад. Тепер треба збити вершки та зробити гарну пишну шапку, яку прикрасимо зефірками. Дивіться та навчайтеся, а руками не чіпати. А чим же прикрасити мені? Точно, балончик вершків. Це мені знадобиться. Як смачно. Я теж зроблю шапку з вершків, якмога більше, і додам більше зефірок. А ще додам яскравих ММДМС. А ще Орео та шоколадний соус. Так, палички печива поки теж не завадять. Такого точно ніхто не робив. Ого, спробую цей гарячий шоколад першим. Як же зверху багато зефірок та цукерок. Дуже
смачно. О, цей кухоль я дарувала бабулі. Вона класна. Правда, гарячий шоколад у неї так собі. Для цієї склянки мені знадобиться трубочка. Смачно. Треба трохи подумати. Цього разу переміг Енді. Так. А у молодості я непогано жонглювала. На цей раз ви повинні приготувати чіпси. Буде зроблено. А як їх готувати? Подивимось, хто кого. Так, сонечко, що з цим робити? Все просто, дивись. Беремо картоплю, очищаємо, ось так. Потім нарізаємо, включаємо плиту, наливаємо олію і кладемо картоплю. От і все, нічого складного. А, зрозуміло. Ну тримайся, картопля, зараз я тебе швидко приготую. Додамо олії та більше. Нема часу чекати, включу плиту відразу на максимум. Кришка мені знадобиться для захисту. Гаразд, кидаю картоплю, побережися. Ой, бережись, бабусь. Будь обережним, Енді. Настав час перегорнути мої чіпси. На мою думку, вийшло чудово. У вас вийшли звичайні чіпси. Ось мої чіпси будуть справді чудовими. Візьмемо коржики, акуратно наріжемо їх, далі візьмемо олію. Бабулю, ви все одно не зможете повторити за професіоналом. Розігріємо олію і обсмажимо нарізані коржі до золотистої скоринки. Вуаля, найсмачніші начос готові. Залишилось додати найсмачніший сирний соус. Розтопимо сир і полиємо зверху. Прикрасимо часточками лайма і страва готова. Шедевр, це ми ще подивимось. Ой, Енді, твої чіпси. Я зовсім про неї забув. Сподіваюся, Марго любить скоринку. Не думаю. Здається, я знаю, що робити. Точно, сирна пудра все виправить. Додам більше і добре перемішаю. Найс. Нумо. Здається, не допомогло. Гаразд, буду сподіватися, що Марго сподобається. Залишилося посолити мої чіпси і буде готово. Чудово. Пригощайся, сестро. А це що за вугілля? Добре, спробуй шматочок. Який жах. Ні, це неможливо їсти. А ось ці виглядають апетитно. Як смачно. А це точно чіпси? Відкушу трохи. Ні, дивний смак. Бабусини чіпси найкращі. Так, я перемогла. О, кетчуп мені знадобиться. Подивимося, хто з вас краще приготує спагетті. Як завжди, без проблем. Звичайно, Люба. Якби я знав, як готувати спагетті. Ну і що з ними робити? Гаразд, розберуся. Але чому вони не поміщаються? Ну давайте, влазьте. Ну справи. А якщо спробувати цим? А ну залазьте, дурні, сказав так. Зараз я вам покажу. Ти що робиш? Спочатку треба включити плиту. Бачиш? А потім уже класти спагетті у гарячу воду. Ось так. Зрозумів? Holy moly! Так, бабусю, тепер зрозумів. Так, у вас точно немає шансів. Справжню пасту готують самостійно. Беремо борошно, висипаємо гіркою, робимо поглиблення в центрі, а потім беремо яйця. Акуратно розбиваємо та замішуємо тісто. Я додам небагато чорного барвника, щоб паста була не лише смачною, а й дуже красивою. Тепер тісто треба трохи полежати. Кладу в миску, накриваю плівкою та засікаю час. Відмінно. Тісто ідеальної консистенції. Добре розкатуємо та нарізаємо, та в нас вже виходить справжня італійська паста.
Тепер відваримо її до стану альденте та акуратно викладемо на тарілку. Да, восьминіг чудово підійде до пасти. Обсмажимо його та покладемо зверху. Готово! Який жах! Навіщо стільки кетчупу? Кетчупу багато не буває. Ой, що це? Енді, ти що робиш? Тепер ці спагеті не хочуть вилазити. Ну нічого, я все одно їх дістану. Спробую виделкою. На мою думку, спагеті мають виглядати не так. Ну чому їх так складно готувати? А що, якщо замінити їх на готову локшину? Так, тут я точно впораюсь. Все висипаємо, заливаємо, накриваємо і трохи зачекаємо. Готова локшина? Який жах! От і все, вийшло круто. Це восьминіг? Серйозно? Виглядає гидко. Як його їсти? Ой, він гумовий. Не можу навіть шматок відкусити. Фу, гидота. О, спагеті з кетчупом виглядають апетитно. Спробую. Дуже смачно. Локшина в коробочці? Цікаво. Начебто непогано, але дуже гостро. Мій рот горить. Прикольно, я була схожа на дракона. Переміг Енді. Що? Я переміг? Так. Сподобався наш челендж? Тоді скоріше підписуйся на канал Борода та став лайк. Тебе чекає ще багато чого цікавого.